у будні. Яна хоче перемогти і грає на камеру. Олена хоче перемогти і тиранить. В моєму домі командую тільки я. Вел хоче перемогти і підкоряється. Вона лепить з нього прекрасного принца, а він поки що ніхіна не прекрасний принц. Аля хоче перемогти і маніпулює. Зайка, то це значить мені щось треба. І тільки психолог Павло виведе всіх на чисту воду. Чи піднімали ви руку на свого чоловіка? Дивись суперпристрасті протягом тижня і суперфінал у п'ятницю. Супер жінка у будні о 19:00.